Рівно 20 років тому на 30-й сесії ЮНЕСКО, Організація з питань освіти, науки і культури ООН, було ухвалено Всесвітній день поезії, з чим я вас і вітаю. Адже поезія може бути відповіддю на найгостріші, найглибші духовні запити сучасної людини. Інколи короткий віршований рядок є влучнішим, ніж довгі розлоги філософствування. Так і наша програма «Європейська держава. Свідомий вибір» стисло і, по суті, розглядає усі аспекти події, яка незабаром дасть відповідь на доленосне питання – хто очолюватиме Україну в наступні 5 років. І на сьогодні ми підготували такі матеріали. Волевиявлення шляхом електронного голосування, теперішнє та перспективи. Процедура оскарження результатів всенародного голосування на виборах президента України. Як це виписано у законі? Наступна група досьє кандидатів на вищу державну посаду. З розвитком прогресу удосконалюються і виборчі технології. У багатьох країнах світу давно впроваджена електронна система голосування. І в Україні є перспективне бачення переходу на подібний спосіб волевиявлення. Адже він має наявні переваги – зручність, економічність, відсутність людського фактору, як це під час підрахунку паперових бюлетенів. Нещодавно на зустрічі президента Петра Порошенка та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з представниками IT-компаній було зазначено, що держава зацікавлена в розвитку IT-сектора, і це є пріоритетна галузь в Україні. Вже зараз виділено 4% ВВП, а через 2 роки планується збільшити фінансування до 7% ВВП. Моя колега Юлія Кулініч вивчала міжнародний досвід і знає не тільки про переваги, а й про недоліки електронної системи волевиявлення. Юлю, тобі слово. Електронне голосування часто розглядають як інструмент для збільшення ефективності виборчого процесу та підвищення довіри до нього. З точки зору рівня захисту волевиявлення, такий спосіб пришвидшує обробку результатів і спрощує процес голосування. Проте воно також пов'язано зі значними ризиками. Недостатньо ретельно сплановано та технічно забезпечене електронне голосування може підірвати довіру до всього виборчого процесу. Давайте розбиратися разом в перевагах та недоліках. Інтернет-голосування вже випробувала низка країн під час виборів на різних рівнях. Серед них – Великобританія, США та Канада. Одним із найяскравіших прикладів, під час яких застосовували інтернет-голосування, стали вибори до парламенту в Естонії у травні 2011 року. Отже, електронне голосування передбачає об'єднання електронних технологій збору, передачі і підрахунку голосів. На практиці таке голосування можна проводити дистанційно, використовуючи особистий гаджет. Виборці також можуть відвідати спеціально облаштовану дільницю, де розміщено декілька комп'ютерів. Але першочерговим завданням при створенні системи онлайн-голосування є гарантія безпечного функціонування програмного забезпечення. Повністю захиститися від вірусів та хакерських атак неможливо, і це загрожує безпеці майбутньої долі держави. Хакерам до снаги знайти способи, як змінити дані про результати виборів або порушити процес підрахунку. Тому онлайн-голосування потрібно налаштовувати на перманентний аналіз та роботу з оновлення системи безпеки. Особливо увага до централізованих баз даних, на яких зберігаються результати голосування. Тому деякі фахівці радять вивчити можливість застосування славнозвісної програми блокчейн, яка б унеможливила атаку на голоси, отримані в результаті виборів. Друга проблема електронного волевиявлення стосується анонімності. У кабінці гарантована повна секретність, ніхто не може зазирнути та підглянути голос. А під час голосування з особистих гаджетів підвищується ризик маніпуляції. Але ж є й переваги. Наприклад, при великій кількості імен паперовий бюлетень стає довжелезним. Створення електронних бюлетенів дозволить гнучко формувати порядок появи того чи іншого кандидата у списку, які формулюються за принципом випадковості, у хаотичному порядку або реагують на введення перших букв прізвища. Легітимність онлайн-голосування відносимо до переваг, а саме це дає можливість проводити підрахунок голосів без залучення державних установ. Таким чином, результат залежить лише від безпосереднього функціонування програмного забезпечення та техніки,
а не від чесності чиновників або системи контролю над ними. Україна протягом багатьох років страждає від низького ступеня довіри до державних інституцій, що піднімає питання легітимності ледве не щоразу після проведення виборів. Тому встановлення системи електронного голосування могло би змінити ситуацію. А ще однією із найбільших переваг онлайн-голосування називають простоту. Теоретично віддати свій голос при наявності електронного паспорта можна з будь-якого технічного засобу – мобільного телефону, комп'ютера чи планшета. Не потрібно йти на виборчу дільницю і стояти у черзі. Таким чином підвищується явка на виборах. І остання перевага – кошти. Утримувати виборчі дільниці – друкувати бюлетені та підраховувати вручну голоси стане непотрібним. Натомість інвестувати доведеться тільки у створення та оновлення програмного забезпечення. А відтак онлайн-вибори виявляються значно дешевшими, ніж звичайні паперові. І це добра перспектива для України. Цікаво, будемо чекати. Дякую, Юлю. Чи є підстави українцям не довіряти електронному способу голосування? Наразі так. Допоки Росія демонструє політику втручання у виборчі процеси багатьох країн світу, поки вона не полишила мету повернути Україну у фарватер свого впливу, поки організовує для цього кібератаки та плете мережу агентів-провокаторів, аби перешкодити проведенню чесних та демократичних виборів, покладатися тільки на електроніку не можна і навіть небезпечно. Втім, існуюча система теж декому здається недосконалою. В історії нашої держави неодноразово відбувалися прецеденти оскарження результатів виборів. Але в законодавстві України передбачений чіткий механізм розгляду цього питання та встановлення істини. Далі сюжет по темі. В історії сучасної незалежної України всього відбувалося 6 президентських виборів, 5 чергових, 2014-го – позачергові, цьогорічні вибори – сьомі. Двічі результати народного волевиявлення викликали сумніви та оскаржувалися. Під час протиборства між двома Вікторами – Ющенком та Януковичем – на президентських виборах 2004 року проведення екзит-полис засвідчували перемогу Ющенка, а Центрвиборчком підрахував бюлетені на користь Януковича та мав намір оголосити його главою держави. Тоді людям було очевидно, що їх ошукали. Народ жадав демократичних змін та віддалення від Росії. І Віктор Ющенко відповідав цим запитам, а Янукович – ні. Тому зібрався Майдан, який увійшов в історію як помаранчева революція. Люди почали боротьбу за свого обраного кандидата і перемогли. Подібний прецедент більше не повторювався, незважаючи на те, що на виборах 2010 року Віктор Янукович переміг Юлію Тимошенко із перевагою всього у 3%, це приблизно відповідало і соціологічним розрахункам. Можливо, тому її програш суспільство сприйняло достатньо байдуже, не сталося ніякого резонансу. Це, однак, не завадило команді Тимошенко оскаржувати результати виборів у суді, щоправда, безуспішно. Події 2004 року, коли взагалі не існувала процедура звернення до суду відносно дій ЦВК щодо встановлення результатів виборів, спонукали Верховну Раду прискорити розробку та прийняття законів, які б містили усі необхідні процедури та нормативні акти щодо оскарження деяких аспектів виборчого процесу. У законі про вибори президента України у 12 розділі виписано кілька статей, де зазначено, що суб'єктом звернення зі скаргою на рішення, дії чи бездіяльність виборчих комісій та або їх членів, дій кандидатів на пост президента України, їх довірених осіб, партії суб'єктів виборчого процесу, може бути сам кандидат на пост президента, його партія, уповноважений, офіційний спостерігач, а також виборець. Це слід робити, якщо порушення відбулося до дня виборів не пізніше 22 години напередодні, під час голосування не пізніше його закінчення або у період підрахунку голосів на дільниці, скарга має бути подана до окружної виборчої комісії у дводенний строк з дня прийняття рішення дії або бездіяльності, рішення може бути оскаржено протягом 5 днів і направлено до окружної виборчої комісії або суду.
Заявник зобов'язаний добре обґрунтувати свої вимоги та надати докази. Якщо є підстави, відповідні правоохоронні органи за зверненням виборчої комісії перевіряють ці обставини та вживають відповідних заходів. Якщо доказова база переконлива, комісія зобов'язана поновити порушення виборчі права громадян, права та законні інтереси суб'єкта виборчого процесу. Судові розгляди здійснюються за Кодексом адміністративного судочинства України. Особи, винні в порушенні законодавства про вибори президента України, притягаються до кримінальної або адміністративної відповідальності. Також важливо знати, що вибори в межах національного одномандатного виборчого округу практично не можна визнати недійсними. А от на окремо взятих дільницях є ряд обставин. Якщо понад 5% бюлетенів будуть видані незаконно, відбудеться кратне голосування. Або голосування особами, які не включені до списку виборців. Якщо у скриньках опиниться на 10% більше бюлетенів, ніж виборців, які взяли участь у голосуванні. Якщо знищили або пошкодили понад 5% бюлетенів у скриньках. Оскарження під час виборчого процесу чітко регламентовані та дуже короткі. І цього року другий тур виборів президента України відбудеться в законний спосіб 21 квітня за будь-яких обставин. А поки на часі у нас актуальне питання вибору кандидата, який очолить країну, та головне, щоб він переміг. Наразі ми продовжуємо вас знайомити із досьє претендентів на головну державну посаду. І я прошу наших режисерів показати наступні досьє. Володимир Володимирович Петров – український політтехнолог, продюсер, блогер. 41 рік. Народився 20 листопада 1977 року у Дніпропетровську. Освіта. Криворізький технічний університет, спеціальність – гірничний інженер. Кар'єра. Володимир Петров став відомо завдяки своєму блогу LiveJournal, який він вів з 2000-х років під псевдонімом Люмпен. У 2010 році Володимир зареєстрував інформаційне агентство B&D. В 2011-му компанія Володимира Петрова Люмпен Продакшн купила 50% одного з онлайн-таблоїдів. Співпрацював з телеканалами TED, НЛО TV та YouTube-каналом Ісландія. Політика. Під час парламентських виборів в Україні 2012 року Володимир Петро балотувався у депутати Верховної Ради України по мажоритарному округу 133 в Одесі. Однак перемогу здобув інший обранець. Як кандидат в президенти України Володимир Петров пропонує законодавчо закріпити право кожного громадянина на безкоштовний хліб та інтернет. Хоче об'єднати державу та церкву, оголосити Україну православною державою, а функції Міністерства соціальної політики передати ПЦУ. Серед іншого, Петров планує повернути Україні споконвічні території, які зараз належать Польщі, Білорусі, Росії, Румунії та Угорщині. Родина. Одружений. Виховує доньку. Юлія Леонідівна Литвиненко. 42 роки. Народилася 7 листопада 1976 року в Інгульці. Українська телеведуча та політик. У минулому генеральний продюсер радіостанції «Радіо Вісті». Освіта. Закінчила факультет журналістики Дніпровського національного університету. Кар'єра. Працює на телебаченні з 20 років. Починала в дніпропетровських редакціях столичного телебачення. У 1999 році Литвиненко запросили до Києва на перший національний. І з тих пір до 2018 року Юлія Леонідівна працювала на різних телеканалах України у якості ведучої. А в 2007 році ще стала головним редактором журналу «Телесіті». Виконувала ці обов'язки один рік. З травня 2018 року працює на телеканалі «Прямий». 14 травня 2018-го стала ведучою програми «Підсумки» на телеканалі «Прямий». Родина. Юлія Литвиненко розлучена, виховує доньку.
Василь Миколайович Журавльов, 49 років. Народився 5 квітня 1970 року. Голова Федерації футболу Маріуполя. Лідер партії «Стабільність». Освіта. Починав освіту в професійно-технічному училищі номер 60 у Маріуполі. Далі з 1988 по 90 роки проходив військову службу. У 90-му році вступив до музичного училища. З 2001 по 2005 роки вчився у Міжнародному слов'янському університеті міста Харкова та отримав фах «Спеціаліст з банківської справи». З 2016 по 2018 роки вчився у Маріупольському державному університеті та отримав диплом магістру публічного управління. Родина. Одружений, має 3 дітей, захоплюється футболом. Руслан Олександрович Ригованов. Український громадський діяч, бізнесмен. 44 роки. Народився 31 липня 1974 року у місті Горлівка Донецької області. Нині переселенець. Керував комітетом допомоги вимушеним переселенцям. Освіта. Закінчив Московський технологічний університет за спеціальністю вищий менеджмент. Кар'єра. Був виконавчим директором товариства «Трансфери» та фінансовим директором у «Стеклопласті». Виконуючи обов'язки начальника державного підприємства «Севастопольський морський рибний порт». Є засновником кооперативу «Консультаційно-практична платформа «Центр підтримки агросектору» та «Центр розвитку рибних господарств». Руслан Ригованов є засновником громадської організації «Платформа соціально-гуманітарних ініціатив та інновацій «Єдиний координаційний центр». У 2014-2015 роках був помічником народного депутата Наталії Веселової. 5 лютого 2019 року офіційно зареєстрований кандидатом на пост президента України як самовисуванець. Родина. Руслан Ригованов одружений. Вікторія Ригованова має частки у підприємствах «Український фарфор» та «Донбас землересурс». Родина виховує 2 дітей. Юрій Володимирович Тимошенко, український гвардієць, народний депутат України 8-го скликання, позафракційний. 57 років, народився 3 квітня 1961 року в селі Дивне Ставропольського краю. Нині проживає в місті Коломия Івано-Франківської області. Освіта. У 1979 році закінчив Івано-Франківське кооперативне професійно-технічне училище, спеціальність продавець-консультант. Кар'єра. З серпня 82 по січень 83 років був експедитором торгового відділу Коломийського управління громадського харчування. Далі в його службовому досьє лютий 83-го, травень 1985 років. Головне управління торгівлі Міністерства оборони СРСР, воєнторг-експедитор. З червня 85-го року по грудень 1989-го Юрій Тимошенко працював у колгоспах, виконував ремонтні роботи. З 89-го по 93-й роки працював у кооперативі «Будівельник», маляр-висотник. А з 2006 по 2013 роки у товаристві «Українська видавнича спілка» був на громадських засадах водієм-експедитором. У травні 2014-го Юрій Тимошенко вступає до 1-го батальйону оперативного призначення імені генерала Кульчицького Національної гвардії. Громадсько-політична діяльність. Брав активну участь у всіх історичних подіях національно-визвольної боротьби на Прикарпатті з червня 1989 року у складі Українсько-Гельсінської спілки. Співзасновник товариства «Меморіал» у 1989 році у Коломиї та учасник всіх його розкопок. Член Коломийської станиці братства вояків ОУН-УПА та Народної самооборони Коломийщини. Член політичної партії «Народний фронт». У січні 2019 року, після заяви про намір балотуватися в президенти, його виключили з партії та фракції. Член Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Член багатьох міжпарламентських груп. Родина. Одружений, має 4 дітей, 2 синів та 2 доньок.
кордонів. Початок третього тисячоліття ознаменовується бурхливими геополітичними процесами. З планетарної точки зору це як тектонічні зрушення, які формують нові площини та височини. Так і в нашій країні руйнується потворна васальність, створюється справжня незалежна держава, формується нове патріотичне суспільство. А наймолодші взагалі не знають, що таке бути під Москвою. Але їй понад усе кортить повернути Україну до свого каганату. Не вдалося війною, прагне зробити це ніби миром через вибори нового президента України. Аби не допустити реалізацію ворожого сценарію, кожному з нас варто 100 разів зважити, перш ніж зробити вибір, усвідомлюючи, що реформи завжди болючі та не дають швидкого результату. Солодкі обіцянки не здійснені, а безкоштовний чи дешевий сир буває тільки у мишоловці. З вами була творча група програми «Європейська держава. Свідомий вибір» і я, Наталія Уманець. Бажаю всього найкращого. До зустрічі!